Чернігівський обласний музично-драматичний театр імені Шевченка відновлює роботу. Після бойових дій у Чернігові та відпустки працівників тут готуються відкрити 97-й театральний сезон. Сьогодні, 2 вересня, на сходах театру презентували концертну програму, присвячену 77-й річниці закінчення Другої світової війни. Вже завтра, у суботу, глядачам покажуть дитячу прем'єрну виставу «Велосипед з червоними колесами». І далі потихеньку ми рухаємося по нашому репертуару, бо, на жаль, не повний склад на сьогоднішній день творчий. Але ми будемо грати вистави, спочатку менше, потім все більше і більше, для того, щоб повноцінно відкрити новий театральний 97-й сезон театру імені Шевченка в жовтні місяці, десь приблизно поки всередині. Прем'єра відбудеться у нас всередині жовтня, коли ми будемо відкриватися. Це сучасна п'єса українського драматурга Ірини Феофанової, буде назву мати ВПО. Розповідає про сьогоднішні події. Якщо під час вистави буде оголошено повітряну тривогу, глядачі та актори спускатимуться в укриття. За словами директора театру Сергія Мойсієнка, там зможуть розміститися до 300 осіб. Квиточки ми продаватимемо десь на 250 чоловік, бо 50 чоловік – це ще й наш персонал, актори. Якщо протягом 30 хвилин не закінчується повітряна тривога, людина має право покинути це укриття і піти туди, куди вона вважає за потрібне, але квитки, які вони придбали на наші вистави, вони будуть пролонговані, і людина може прийти на наступну виставу в зручний для неї час. Що стосується гастролерів-орендаторів, тут буде складніше, бо вони не зможуть повторити цю виставу. Мабуть, це вже буде вибір кожного відвідувача.